Українські воїни отримали наказ відходити на нові позиції у Сєвєродонецьку. Попередні знищено нескінченними російськими атаками. Про це повідомив очільник військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай. Бої за вщент знищений Сєвєродонецьк не припиняються. За даними Генерального штабу, ворог б'є з танків та артилерії в районі Сєвєродонецька, сусіднього Лисичанська та інших містечок. Також росіяни завдають авіаційних ударів. Українські захисники стримують ворожий натиск. Окупанти вели наступ у районі населеного пункту Мирна Долина. Бойові дії тривають. Наступальні дії ворога в районі Борівського наші воїни успішно зупинили. На Новопавлівському напрямку ворог завдав вогневого впливу в районах населених пунктів Антонівка, Вугледар та Золота Нива. Задіяні ворогом диверсійно-розвідувальні групи українські воїни виявили та розбили. Залишки ДРГ противника у паніці втекли. На півдні росіяни неспроможні до наступу, обороняються та намагаються боротися з українськими гармашами. Водночас, за даними Генштабу, окупанти розміновують акваторію порту Бердянська. Ймовірно, хочуть налагодити через нього постачання. Ворог завдав авіаудару по нашим позиціям біля Білої Криниці на Херсонщині, а українські авіатори посмажили окупантів. Наша авіація на відповідних ділянках вдарила по скупченнях ворога у відповідь. Українські партизани продовжують спротив на тимчасово захоплених територіях. Тотальний спротив українців триває. Найбільша в історії України незаконна колекція. Скіфські мечі Акінаки, давньогрецькі шоломи, посуд трипільської культури та нашийні гривні. Загалом більше 6 тисяч артефактів, яким позаздрить будь-який європейський музей, нині зберігаються в Національному музеї історії України. Але усі ці старожитності бронзової доби та середньовіччя зберігалися в колишнього постпреда президента України в Криму та колись голови Ради міністрів автономії Валерія Горбатова. Артефакти виявили правоохоронці, коли навідалися з обшуком до його офісу у середмісті Києва. Частина колекції, ймовірно, викрадена з музеїв тимчасово окупованого Криму. Це слідство ще доведеться встановити. Серед знахідок в ході обшуку вилучено старовинну книгу «Саркофаги Галії», яка була експонатом Руського археологічного музею Константинополя. Старожитності, які за приблизними оцінками коштують мільйони доларів, але є безцінним історичним спадком, зберігалися в таємних кімнатах та навіть в електрощитовій і на горищі. Валерій Горбатов, вочевидь, ставився до експонатів як до сувенірних дрібничок, тому деякі артефакти зазнали пошкоджень. Наприклад, музейний стародрук, який потребує особливих умов зберігання, лежав в офісі як звичайний журнал. По-перше, це бібліотечна книга. Там є номер бібліотеки Національного заповідника Херсонес-Таврійський. По-друге, це стародрук. Що це означає? На руки такі книги не дають. Можна ними користуватися виключно в спеціальному читальному залі в бібліотеці. Вона була в нього вдома. Це вже, як на мене, це крадіжка, яка доведена, переконана. Стародавні мечі, карабіни та навіть низка монет, для яких Горбатов виокремив спеціальну кімнату, речові докази у справі проти колишнього кримського прем'єра. Валерія Горбатова підозрюють у веденні бізнесу в окупованому Криму та на Донбасі, сплаті там податків і фактично фінансуванні окупаційних режимів. В ДБР заявляють, що він мав тісні зв'язки з окупацією ватажком Криму Аксьоновим, чия дружина навіть давала Горбатову право користування своїм майном. Обшуки тривали 5 діб. І, власне, в цьому приміщенні знайшли кількість об'єктів, які змогли вивезти лише 2 вантажними автомобілями. Походження цих цінностей ще належить встановити. Частини ми розуміємо, що вони походять з кримських музеїв, але більшість частини – це незаконно розграбовані кургани, які збиралися, очевидно, дуже тривалий час. Ми розуміємо, що тривали роками.
Найбільша в історії України незаконна колекція має виняткове культурне значення, каже міністр культури та інформаційної політики. Олександр Ткаченко підкреслив, що характер та вік артефактів свідчать про тисячолітні історичні зв'язки українських земель та усієї Європи. Дуже символічно, що під час війни ми повертаємо те, проти чого воює Путін. Він воює проти нашої ідентичності, проти культури, культурної спадщини, тому що ідентичність представляє саме спадщина, мова, наша історія. І в той час, коли з Мелітополя чи з Маріуполя намагаються вкрасти наші колекції і перевезти їх до Росії, ми навпаки повертаємо собі те, що на законних підставах належить Україні. Уряд планує передати до музеїв колекцію артефактів, поцуплених Горбатовим у Криму. Він, до слова, втік з Києва на окупованій території незадовго до повномасштабного вторгнення Росії. Тим часом безцінні, поцуплені та придбані у чорних копачів артефакти зберігатимуться в Національному музеї історії України. І щойно завершиться розслідування, колекцію передадуть музейному фонду нашої держави. Владислав Стужук, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Звільнили та погрожують. Окупанти цькують вчительку Джанкойської школи Сусанну Безазієву за те, що поговорила зі школярами про війну та окупацію. Про це повідомляє видання «Грате». Безазієва каже, що почула під час перерви розмову двох учениць про фашизм та нацизм. Вона втрутилася і запитала, чи знають вони, що це таке, і додала, що українці просто захищають свої домівки, виборюють свою свободу і незалежність. Вчительку змусили написати заяву про звільнення, а окупаційний міський суд Джанкоя оштрафував Сусанну Безазієву на 30 тисяч рублів, нібито за дискредитацію російської армії. Підірвали в авто. Херсонські партизани ліквідували колаборанта Дмитра Савлученка. Автівка, в якій перебував так званий голова управління сім'ї, молоді та спорту окупаційної адміністрації Херсонщини, вибухнула близько 8 ранку п'ятниці у Херсоні. Авто охопило сильне полум'я. Савлученко був відомий своєю антиукраїнською діяльністю. Він був членом партій кума Путіна Віктора Медведчука та Анатолія Шарія. У 2020 році працював у передвиборчому штабі колаборанта Володимира Сальдо. З початку повномасштабної війни Росії проти України почав співпрацювати з окупантами. Радник голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Хлань повідомив, що ліквідація Савлученка – це робота партизанів, спрямована Збройними силами України. І під час вибуху більше ніхто не загинув. Представники херсонського підпілля наголошують, що знають, де сидять інші московські посіпаки. Отдельно хочу обратиться к рупорам Кремля, Кириллу Стремоусову и Владимиру Сальдо. Вы следующие. Ваши друзья с Энергодара и Чернобаевки уже понимают, что мы готовы на все. Просим вас оставаться в Херсоне и принять смерть, а не спрятать голову в песок. Українці, просимо вас набратись трішки терпіння. Херсон був і буде українським. Центр журналістських розслідувань з'ясував імена пропагандистів з окупованого Криму, яких відрядили створювати брехливі матеріали для мешканців новоокупованих українських територій. Журналісти викрили схему окупантів, які, як у 2014 році, захопили частоти і вежі українських компаній, цього разу на Херсонщині та Запоріжжі, і запустили там трансляцію російських телеканалів. Ух ти ж йошик! Я такого хламу традиції. Ключову роль у цьому воєнному злочині відіграє ТРК «Крим», яка отримала від російських спецслужб особливе завдання – організувати мовлення замість херсонських та запорізьких телестудій. З 2020 року керує цим пропагандистським ресурсом Вадим Первих. Свою кар'єру починав як ведучий кримської радіокомпанії «Лідер». У 2016 році заступник окупаційного міністра інформаційної політики. А це так званий генпродюсер телерадіокомпанії «Крим» та радник окупаційного голови Криму
Олег Крючков. До окупації півострова кореспондент українського «Нового каналу» та за сумісництвом журналіст російського НТВ. З перших днів захоплення Криму почав служити окупантам і допомагав загарбникам облаштовувати інформаційний центр у захопленій держтелерадіокомпанії «Крем». Коллеги, поднимайте руки, вопросы только в микрофон. Слово даю я. Після захоплення півдня України Крючков заявив, що окупаційна влада Криму допоможе створити у Херсоні новий телеканал. Цікаво спостерігати, як він бреше про те, що начебто це Україна винна у тому, що на захоплених територіях з'явилися російські інформпомийки. Украина отключила интернет, люди не могут расплачиваться своими картами, поэтому вариантов нет. Раз Украина отказалась от Херсонской области, значит, святое место пусто не бывает. Откуда уходит гривна, туда заходит рубль. Одна з тих, хто безпосередньо виготовляє пропагандистський контент – Дарина Сафонова, головна редакторка «Крим-24». Сейчас в Херсоне у нас работает группа, там 2 корреспондента с оператором. Они снимают самые последние, самые важные, самые интересные новости в Херсоне. Разумеется, мы тут же их выдаем в прямой эфир. На початку нульових вона приїхала в Крим з Росії разом із майбутнім чоловіком-оператором Олександром Сафоновим. Разом знімали сюжети для українських та російських телеканалів. Сафонова працювала на телеканалі «Україна». У лютому 2014 року потрапила в корупційний скандал. Республіканське інформаційне підприємство «Крим» заплатило її компанії 217,5 тисяч гривень за 30-секундний іміджевий ролик про Судак до 1800-річчя міста. Ще один кримський пропагандист Дмитро Михайлов. Він став редактором так званого проєкту «Крим-24» і наразі відповідає за розповсюдження фейків та маніпуляцій в ефірі захоплених студій. Со следующей недели две для начала съемочных групп будут работать на постоянной основе на освобожденных территориях. Як з'ясували у Центрі журналістських розслідувань, справжнє прізвище Дмитра – Кокшаров, громадянин України і родом з Одеси. Там закінчив Національний університет. До окупації Криму займався організацією лицарських боїв та був реконструктором. И наступает прозрение для местных жителей. Они понимают, что спецоперация – это освобождение. Освобождение от лжи, освобождение от фашизма и бандеровского беспредела. Работайте, братья! Це репортаж з захопленого півдня пропагандиста Юрія Авдієва. Громадянин України, багато років працював на кримських телеканалах, потім у прес-клубах та навіть у партії Аксьонова «Русське єдинство». Наразі разом з російськими військовими відвідує захоплені території, виправдовує російську агресію, розповсюджує російську маячню про нацистів. Нацистская идеология агрессивно продавливалась в общественное сознание. Впрочем, для освобожденных территорий этот кошмар уже в прошлом. Та банально краде мелітопольську черешню. Секрет уникального вкуса мелитопольской черешни в мягком теплом климате и неповторимом грунте. Чернозем здесь покрыт песком. Именно он сохраняет дневное тепло и согревает деревья в темное время суток. Ще один так званий спецкор Сергій Руденко розповідає про фільтраційні заходи російських військових та знімає постановочні сюжети про так званих «освободителей». Это противотанковый ракетный комплекс «Фагот». Один выстрел способен вывести из строя танк. Террористы планировали использовать его на наших линиях снабжения. Но теперь, благодаря работе Росгвардии, наши коммуникации в безопасности. А ось ця так звана журналістка приїхала в окупований Крим з Ханти-Мансійська, що майже у 4000 кілометрів від півострова. З окупантами з Росгвардії одна з перших заїхала до Херсонщини, начебто з гуманітарною місією.
Прямо сейчас мы заезжаем в Геничинск, город в Херсонской области. Большой Урал с необходимыми продуктами сопровождают 2 боевые машины «Тигр» и подразделения Росгвардии. Усі ці так звані журналісти є пропагандистами та пособниками російських окупантів. Те, що вони роблять, є воєнним злочином. Тому вони мають бути притягнені до відповідальності. Пропагандисти сподіваються, що їм вдасться сховатися від правосуддя в окупованому Криму. Але після звільнення півострова їх врятує лише одне – утеча до Росії. У Києві попрощалися із учасником національного руху кримських татар Рідваном Ібрагімовим. Він пішов на 68-му році життя в одній із київських лікарень після тривалої хвороби. Джіназі, молебень за померлим, провели у мечеті духовного управління мусульман Криму. Мы сегодня собрались для того, чтобы совершить джаназе намаз по Ридван Ага. Ридван Ага является известнейшим активистом крымско-татарского народа. Он вложил немало сил и усердия на этом пути. Siz razı mısınız ondan? Ey cemaat, siz razı mısınız? Razı. 2014 yılında Ruslar Ще у 2014 році, коли Росія окупувала Крим, він із наших співвітчизників сформував самооборону, щоб чинити опір ворогові. Протягом багатьох років робив все можливе для захисту нашої батьківщини. Перед смертю люди завжди говорять відверто. Коли я востаннє з ним бачився, він сказав: «Я хотів би померти на полі бою, на війні проти росіян, але вмираю на лікарняному ліжку». Кажуть, що шахіди не вмирають, вони продовжують жити у серцях людей, які їх пам'ятають. Нехай Аллах змилосердиться над ним і наділить його раєм. Melitopol'de Rıdvan ağamızı bilmeyen kişi yoktur. Gerçekten de Ruslar... Рідван Ага виріс у Мелітополі. Немає там людей, які б його не знали, як серед українців, росіян і наших співвітчизників. Не було людей, які проти нього щось погано говорили, крім ворогів, які це спеціально робили. Він був людиною з відкритим серцем, дуже доброзичливим. Він дуже любив свій народ та батьківщину. Нині не все можемо говорити, війна йде. Але будьте впевнені, Рідван Ага до останніх днів, доки не потрапив до лікарні, там, де він жив, чинив опір російським окупантам. Але про це розповімо вже після завершення війни. Yaşagan yerinde Ruslarga direnmek için hareketler yaptı. Kalanlarını son söylerim. Cenk bitken sonra. Рідван Ібрагімов був керівником Запорізького регіонального меджлісу та керівником комітету зі сприяння повернення кримських татар на батьківщину «Азат». Він народився 1954 року у Свердловській області Росії. Туди його родина 1944 року була депортована радянським режимом. Коли йому було 2 роки, його батьки спробували повернутися до Криму, але їм не дали можливості там оселитися. Вони вимушено оселилися в Мелітополі, щоб бути ближчими до півострова. Рідван Ібрагімов з молодості був активним учасником Кримсько-татарського національного руху. Кілька разів від Запорізької області обирався делегатом Курултаю національного з'їзду. Комітет «Азат» під його керівництвом займався збереженням та відновленням мови та культури корінного народу. З 2014 року після окупації Криму багаторазово проводив мітинги та акції на підтримку територіальної цілісності України та припинення репресій проти кримських татар.